Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Тримання під вартою без права внесення застави. Вбивці 18-річної дівчини на Теребовлянщині обрали запобіжний захід. Пів тисячі осіб прийшли на панахиду попрощатися із загиблим офіцером Збройних сил України Михайлом Цимбалістом. Понад 150 осіб взяли участь у майстер-класі з надання першої медичної допомоги, який сьогодні відбувся у Чорткові. Воду, продукти, засоби гігієни, загалом 3 тонни допомоги на схід везуть козаки Тернопільського Коша. Тридцятичотирирічному чоловіку, який вбив 18-річну дівчину в селі Воля Теребовлянського району, обрали запобіжний захід. Це тримання під вартою без права внесення застави. За словами старшої слідчої криміналістки Ольги Романів, чоловік у вбивстві зізнався, йому загрожує ув'язнення від 7 до 15 років за вмисне вбивство. Одна із версій, яку розглядають слідчі, ревнощі. Вбивство сталося 14 вересня, близько першої ночі. На місці події була наша знімальна група, яка поспілкувалася із рідними і сусідами вбитої. Дорогою до будинку, де жила дівчина, ми зустріли одного з сусідів – Володимира Ткачука. Чоловік розповів нам про родину загиблої. Хороша родина. Троє дівчаток виховують. Це сама старша Діана. Ну і таке, вона йшла тоді, у нас день пива був, чи що, якийсь сабантуй в Миколинцях. І вони тоді йшли, вона йшла, вроді середня сестра її. А звідки він вискочив, поняття немає. Одна з сусідок загиблої показує місце, де сталося вбивство. Я її бачила в цей день. Вона йшла з університету і казала, що до мене добрий день. Ой, Боже, я не можу говорити. У мене цей, ну, просто після такого випадку тяжко говорити. Казала до мене, що вітала зі мною. Вона йшла з сестрою. Нас ціле село вшується, бо то дитина дуже гарна і біда дуже страшна. Вулиця, де вбили дівчину, веде від місцевої церкви до цвинтаря. На місці видно сліди крові, а також квіти, які, за словами односельців, люди поклали під час похорону. За словами старшої слідчої криміналістки Нацполіції області Ольги Романів, у вбивстві підозрюють 34-річного жителя села Воля. За її словами, він наніс дівчині близько 10 ножових поранень. Від отриманих травм дівчина померла дорогою до лікарні. З останньою він перебував протягом останніх 5 років у близьких стосунках. Умисел в нього виник внаслідок ревнощів на скоєння даного злочину. Після скоєння даного злочину особа втекла з місця події та переховувалася від органів досудового слідства та суду. В ході проведення допиту останній зізнався у скоєнні даного кримінального правопорушення, свою вину визнає у повному обсязі та в подальшому буде, з його слів, активно сприяти досудовому розслідуванню. Батьки дівчини, які живуть у цьому будинку, говорити з нами відмовилися. Дідусь вбитої, який живе навпроти, Дмитро Муринка, розповів про хлопця, якого затримали поліцейські. Внучка, я ж діду її. Ви знали того хлопця? Його? Ну то як не знав, то ж маніяк. Жінком розвівши. І жінку ток бив, вона жінка втікла до того. До Італії. Діана зустрічалася з ним, це правда чи ні? Я не знаю. Підліткам, які були у вечір вбивства разом з дівчиною, батьки коментувати ситуацію заборонили. Поховали дівчину на місцевому кладовищі. Діана Муринка навчалася на другому курсі Тернопільського економічного національного університету на факультеті економіки та управління. Ми поспілкувалися з деканом цього факультету Віктором Островерховим. Це була надзвичайна студентка, позитивна. Те, що вона була відмінницею навчання, надзвичайно любила своїх одногрупників, з повагою ставилася до викладачів. Це, знову ж таки, є певна непоправна втрата як для нашого університету, так і для факультету в цілому. Богдана Сарабун, Діана Ярошенко, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Тернополі похоронили майора Михайла Цимбалістого. Він загинув 13 вересня під час виконання бойового завдання в зоні проведення операції об'єднаних сил. Попрощалися із військовослужбовцем понад 500 осіб, повідомила офіцер Тернопільського військомату Олена Величанська.
Це церква святого апостола Петра Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви у Тернополі. Тут відбулося прощання із Михайлом Цимбалістим. Військовослужбовцеві було 34 роки. Іван Цимбалісти, трирідний брат Михайла, розповідає, яким він був. Був дуже хороша людина. З маличку він бавився, приходив до мене в гості, гралися войнушки з ним. Постійно атака, то все так. Навчив мене і на велосипеді кататися. І, ну, дуже хороша, любопитна дитина була, хоча він старший від мене на 5 років. Я з ним спілкувалися дуже добре до війни, а під час війни дуже рідко вже було зустрічі з ним. Прагнув миру, спокою. Він був настоящий військова людина. Він хотів тільки спокою, миру в Україні. Доброволець і волонтер Дмитро Гайдуцький знав Михайла більше 20 років. Ми дружили, ми товаришували. Я вже говорив, у нас була золота юність. Це саме ті часи, коли ми в дворах з гітарами пропадали. І збирались компаніями, була дружня дуже в нас велика компанія. Він чуть-чуть молодший від мене, але все рівно у нас були такі хороші дружні стосунки. Міша завжди був виваженим. Це людина совісті, людина честі, людина була слова. Пам'ятаю його таким і ніколи він в мене не зміниться. Я досі не вірю, що його вже просто немає. Під час церемонії поховання Михайла Цимбалістого нагородили вищою відзнакою Міністерства оборони України зіркою слави посмертно. Майора Михайла Цимбалістого поховали на Алеї Слави на Миколинецькому кладовищі у Тернополі. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні в Тернополі оголосили день жалоби за загиблим, повідомила речниця міської ради Мар'яна Зварич. Також сьогодні другий день жалоби в Хоростківській громаді Гусятинського району, звідки був родом загиблий військовослужбовець. Про це повідомив голова Хоростківської громади Степан Гладун. Михайло Цимбалістий народився у 1985 році в селі Овисла Гусятинського району, жив у Тернополі. Він випускник Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. У званні майора служив одному із підрозділів Збройних сил України. Сто 150 осіб взяли участь у майстер-класі з надання першої медичної допомоги у Чорткові. Захід, який тривав понад 3 години, відбувся на площі Героїв Євромайдану. Його провели волонтери районного товариства Червоного Хреста, каже організаторка Наталія Ружницька. Також, за її словами, понад 200 людей скористалися можливістю безкоштовно виміряти артеріальний тиск, рівень цукру в крові та отримати консультації сімейних лікарів і тренерів з Медреформ. Як це було, Анжела Шова розповість. Волонтер Чортківської організації Товариства Червоного Хреста Денис Хаблак показує, як надавати першу медичну допомогу непритомній людині. Корінь язика може западати і перекривати дихальні шляхи. Тому потрібно трошки закинути голову, відкрити рота, закрити носа і зробити вдих. Обхватити повністю губи потерпілого. Цей стан може виникнути в досить забагатьох факторів. Це, наприклад, утоплення воді, електрична травма або ж гострий інфаркт міокарду. Тобто це досить поширена ситуація, тому бажано, щоб люди вміли це і вчасно робили. Адже вчасно надана допомога є запорука життя і здоров'я пацієнта. У медичному наметі сімейний лікар Тетяна Калакайло вимірює артеріальний тиск жительці Чорткова Тетяні Москвіній. Дуже багато старших людей. Їм важко йти в поліклініку. І от вони йдуть чи на базар, чи прогулюються. І вони мають можливість прийти і зміряти тиск. Тетяна Калакайло розповіла, чому слід вимірювати артеріальний тиск. Бувають випадки, коли люди ходять з підвищеним тиском і вони цього не відчувають. І того дуже важливо звертатися до свого сімейного лікаря по місцю підписання декларації і вимірювати артеріальний тиск для профілактики. Сімейний лікар Тетяна Бойчук роздає дорослим та дітям книжки про вакцинацію. Ольга Грабовська з Чорткова каже, онукові Кості щеплення роблять.
Він робив прививки, і внуці робили прививки, і я сама буду робити від грипу прививки, тому що я перехворіла. Люди мають знати, що є важкі захворювання, які ми можемо попередити або запобігти ускладненням від перенесеного захворювання. Особливо це стосується, на сьогодні актуальним є вакцинація від кору, також від дифтерії, правцю, гемофільна інфекція, кашлюк, гепатит Б, краснуха, паротит, також вакцинація від туберкульозу. Це 10 основних інфекцій, від якого в Україні є планова вакцинація, і ми ці щеплення проводимо безкоштовно. Заступник головного лікаря Чортківського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталя Ружницька розповіла, такі заходи підвищують рівень медичної освіти громадян. Зараз взагалі такий стан країни, коли все реформується і багато нового, і люди бояться того, чого вони не знають. І ми виходимо розказати, що саме змінилося, яку користь вони для себе можуть отримати, як правильно скористатися всім тим, що їм надає там держава послугою безкоштовною в рамках того пакету для медичної допомоги, для того, щоб люди побачили, що реформа – це є добре. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Три тонни допомоги везуть військовослужбовцям на схід волонтери Тернопільського обласного коша українського козацтва. Виїхали о 9-й годині ранку з Тернополя. Допомогу збирали тиждень, повідомив волонтер Володимир Мосейко. Як це відбувалося, у селі Борщівка Лановецького району бачив наш кореспондент Богдан Буденчук. Волонтерка Ольга Цісаренко збирала допомогу у селі Борщівка Лановецького району. Жінка розповідає, у 2017 році у соцмережі познайомилась з бійцем із села Красилівка Ставишинського району Київської області Сергієм Альмужним. Вони домовились про зустріч та побачитись їм не вдалося. Сергій загинув 14 вересня 2017 року від кулі снайпера біля шахти Бутівка поблизу Авдіївки. Після того Ольга почала займатися волонтерською діяльністю. Допомогу везуть на схід волонтери з Тернополя. Люди долучались дуже активно. Питання таке, хоч трошки призабути, на жаль, бо багато хто і не дуже в курсі, що насправді там робиться, але ніхто не відмовляв, по крайній мірі, продуктово, то всі закрутки, картопля, макарони, те, що положить там, якісь солодощі, варення, найбільше такого плану, шкарпетки, хімія, мило, таке, що те, що хлопцям найбільш необхідне. Тоді на похороні, коли ми його хоронили, я дала йому слово, що обов'язково проживу життя за двох, за нього і за себе. Потрібно жити так, щоб він, ця смерть його була не даремна, щоб пам'ятали про нього. Тому я важко було, але зібралася силами і знайшла в собі якийсь той ковточок життя, щоб відновити це все в собі. Волонтери біля храму вантажать у бус воду, продукти харчування, засоби гігієни, які збирали жителі села Борщівка. Весь за допомогу військовослужбовцям у Донецьку та Луганську області волонтер Сергій Ліп'янін. Чоловік каже, їхати потрібно 2 дні. Це буде його 47-ма поїздка на схід. Дорога є важка, а самий цей груз, який ми веземо, є потрібний хлопцям нашим і... Тобто всі сили кинуті на те, щоб груз доставити і вернутися щасливо додому. Бус – це наша квартира, ми тут і живемо, і харчуємося, у нас є для цього все необхідне. Волонтер Володимир Мосейко розповідає, за тиждень зібрали 3 тонни допомоги. Це буде 107-ма поїздка волонтерів на схід. Борщівка має такий якийсь великий патріотизм і дуже часто долучається до цієї волонтерської допомоги. От мені пані Оля зателефонувала і запропонувала свою допомогу в волонтерстві. Ми підтримали. До цієї допомоги ви бачите, що частину продуктів веземо звідси, частину буде з Монастирищини, з Тернополя, з технічного університету збирають, з Микулинець передають. Тобто багато людей передають, я не знаю, чи все влізе в один бус. Цією волонтерською допомогою ми показуємо, що наші люди любили, люблять і будуть любити наші Збройні Сили, тому що без Збройних Сил не буде України. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. І на цьому тема не все. Наступний випуск новин на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30 і залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Тема дня».